Мої вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні про одну з найбільш актуальних тем. Це про захворювання, особливо про сезонні захворювання. В тому числі будемо говорити і про коронавірус. Із програми сьогодні кандидат медичних наук, лікар-лор Марина Данів. Доброго дня. Вітаю. Дякую, що прийняли наше запрошення. І насамперед, що відбувається, чи варто бути насправді таким всім переляканим? Ну, перелік нікому не на користь, але уважним до себе і до оточуючих обов'язково треба бути, тому що паралельно з пандемією коронавірусу зараз маємо епідемічний період. Насамперед, епідемічний період – це період з середини жовтня по середину травня місяця, коли ми спостерігаємо сезонний прояв всіх риновірусних захворювань. Він має таку тенденцію трошки хвилеподібну. Перше загострення ми маємо в другій половині грудня місяця, і другий спалах, тобто більшу частоту захворювань, ми маємо кінець лютого, початок березня місяця. На що варто звернути увагу зараз, насамперед, як для профілактики? Профілактика – це найбільш обговорювана тема зараз у всіх медичних колах. Це стосується не тільки профілактики коронавірусу, а й профілактики зараз всіх сезонних вірусних захворювань. Вся профілактика поділяється на специфічну і неспецифічну. Хочу додати, що неприємним бонусом даного епідемічного періоду, крім пандемії корони, буде ще спалах з середини грудня місяця грипу типу H1N1. Україна колись стикувалася з ним у 2009 році, це був спалах свиного грипу. І також вірус H3N2 і два типи вірусу грипу типу B. Крім по відношенню до грипу вірусів типу А, можливе щеплення, тобто проведення специфічної профілактики. І, до речі, вона дуже і дуже є рекомендована, особливо тим групам населення, які мають ризик перенести важкі форми або форми з ускладненням. Тому що вона знижує можливість перебігу грипу у важких формах більше, ніж на 60%, і зменшує ймовірність потреби госпіталізації більше, ніж на 80%. Особливу увагу треба звернути на щеплення тим категоріям населення, які мають інші хронічні захворювання. Це захворювання як дихальної системи, так і захворювання серцево-судинної системи, які мають різний прояв імунодефіцитних станів. Неспецифічна профілактика, тобто це профілактика в загальному всіх вірусних захворювань, це є, знаєте, завжди людство шукало якусь чарівну пігулку, яку можна було проковтнути і зразу мати захід від цих захворювань. Такого бути не може, над цим треба працювати. І якщо ви довго знущалися над своєю імунною системою, то зараз ви можете мати такі прикрі для цього наслідки. До засобів неспецифічного захисту відноситься правильний раціон, добрі екологічні і фізіологічні сприятливі умови, в яких перебуває людина, повноцінний сон, позитивний настрій, ну і ряд інших факторів, які нас оточують і потенціюють роботу нашої імунної системи. Чи може людина, яка вже перенесла коронавірус, захворіти грипом? Тому що зараз всі такі трошки безпечні, особливо ті, хто вже мав певні симптоми, кажуть, ну все, слава Богу, ми вже відбулися, але… Але цю категорію людей треба розчарувати, тому що ніякого відношення до формування такого постійного імунітету людина, яка перенесла коронавірус, не має по відношенню до грипу. Тобто людина, яка перехворіла коронавірусною інфекцією, може захворіти будь-яким типом вірусу грипу. На жаль. Це не дуже тішить, чесно кажучи. Як відрізнити коронавірус, як відрізнити грип і як відрізнити звичайну застуду? Тому що бачимо зараз вже, ну, можливо, десь це і краще, що люди з навіть не меншими симптомами намагаються самоізолюватися, так, і віддалитися від оточуючих. Чи є якісь певні речі, де можна поставити межу? Це коронавірус, це грип, це застуда, це взагалі нічого, просто переляк. Просто переляк. Дуже актуальне питання. Знаєте, дуже би було зручно, якби були якісь такі чіткі критерії діагностики. Грип наліво, коронавірус направо, риновірусні захворювання залишаються посередині. Насправді такого немає, тому що коронавірус мутував, і його форми, перебіг є надзвичайно різним. І коли в одних пацієнтів спостерігається зразу підвищення високої температури, зразу є загрозливі симптоми, то деякі можуть гуляти і не звертати взагалі увагу, мати легкий нежить і вважати, що то є зовсім абсолютно безпечно. Але насамперед треба навчитися слухати свій власний організм.
Коли ви захворіли і ви відчуваєте, що ви надзвичайно втомлюєтесь, є більш виражена пітливість, є висока температура, з'являється задишка, тоді, скоріш за все, треба диференціювати між коронавірусом або вірусом грипу, інших грипів. А як правило, риновірусні захворювання протікають в більш легких формах, температура рідко йде вище 38 градусів, і ви не відчуваєте тої такої загальної тотальної слабості, яку відчувають пацієнти з коронавірусною інфекцією. Чи обов'язково, якщо людина спілкується з хворим на коронавірус, не знаючи про це, чи обов'язково вона мусить заразитися? Ні, це не є вірус з найбільшою контагіозною активністю. І взагалі от, дуже цікаві дослідження були проведені і в Штатах, і насамперед в самому осередку коронавірусу з Уханя, що хвора людина у найбільш заразний період, тобто є це перші 5 днів від початку захворювання, може заразити 4,5 людини. Тобто кількість викиду вірусів така, що може сприяти захворювання у трошки більше, ніж у 4 людей. Тому чи варто край обережним бути? Я питаю щодо носіння масок, щодо, скажімо, карантину вихідного дня або просто повного локдауну. Що, які найбільш оптимальні і дієві методи? Чи достатньо просто, аби були чистими руки, не торкати своїх слизових оболонок, не знаю, носити маски, повторюсь? Дійсно так. На жаль, і в соціальних мережах, і от спілкуючись зі своїми друзями, я бачу, що люди дуже негативно ставляться до того, що треба одягати маску. Настільки простий, але дієвий спосіб захистити себе і оточуючих від вірусу. І дуже прикро з того, що деякі вважають це якимось моментом для соціальної деградації, але це діє, і цього треба дотримуватись. Звичайно, світ не готовий до локдауну, але засоби карантинних мероприємств є дуже актуальними, і вони сприяють тому, що навантаження на систему охорони здоров'я є поміркованим, тобто не хворіють зразу всі. Всі ми розуміємо, що пандемія – це такий період, коли перехворіє більше 75% населення, щоб виробився колективний імунітет. Але щоб це пішло правильно, щоб це не пішло в грубій формі, щоб це не мало великих негативних наслідків, щоб медикам не доводилося сортувати людей в приймальних відділеннях, оце все залежить від нас, від нашої тактики, від того, як ми будемо дотримуватися тих карантинних заходів і від нашої самосвідомості. Якщо, власне, звернути увагу на специфіку саме вашої роботи, так, то дуже часто говорять про те, що під час коронавірусу людина втрачає здатність відчувати запахи і смаки. Розкажіть, чим це зумовлено і коли вони можуть повернутися? І чи це є обов'язкова умова коронавірусу? Ви знаєте, от зниження нюху та смаку або повна втрата нюху та смаку зараз є практично топовою скаргою по зверненню до всіх лікарів-отоларингологів. Такої масової кількості звернень пацієнтів з зниженням нюху, от, чесне слово, працюючи отоларингологом вже 15 років, я ще ніколи того не бачила. Люди ставляться до цього симптому дуже тривожно, тому що чути звичайні речі для себе і перестати їх відчувати – це є велика от така от неприємна ситуація для людини. Але я хочу звернути увагу всіх, що зниження нюху є одним з критеріїв банального риносинуситу. Тобто будь-яке вірусне захворювання, ми просто раніше на це не звертали увагу. Воно має тенденцію до зниження нюху, коли є набряк слизової оболонки носа, зниження нюху є природнім. Але пацієнти з коронавірусом більш частіше звертають увагу на те, що попри зниження нюху, втрати нюху, є відчуття якогось специфічного запаху. Деякі відчувають постійно запах диму, деякі відчувають запах, тобто якийсь штучний, неприродний. І тоді, як прості вірусні захворювання, рідко несуть за собою зміну смакової чутливості. От, власне, комбінація зниження або втрата нюху і смаку є більш характерна для коронавірусної інфекції. Пацієнти відмічають те, що даний симптом може тривати недовго, 3-5 днів, але, на жаль, є пацієнти, які мають стійке зниження нюху та смаку вже більше 2-3 місяців. На що хочу ще звернути увагу, і на це, до речі, звертали увагу ряд вчених в Німеччині та Франції, що пацієнти, які мали тривалу втрату нюху та смаку, все-таки
в якійсь мірі страждали від якихось депресивних розладів. Це навіть впливає на нервову систему? Звичайно, звичайно, впливає на нервову систему. Ніховий центр є частиною такої структури археокортексу, старої частини головного мозку, і, власне, нюхова чутливість є нашим природнім таким і захисним механізмом, тому що нюх ми чуємо в першу чергу тоді, от коли є якісь такі потенційно загрозливі, запах диму чи чадного газу, і коли людина перестає відчувати такі запахи, це виникає тривога, чого воно перестало, я не можу себе захистити. Ну, деякі пані казали, що дуже страшно не чути запах своїх парфумів. Це вже критично, особливо для жінок. Добре, пані Марино, як працювати над тим, щоб запахи і смаки повернулися? Чи це так, як відходить, так і приходить саме по собі? Дякую за запитання. Ви знаєте, я також читала багато інформації, чи є щось, що саме рекомендувати цим пацієнтам з коронавірусом, і знайшла тільки рекомендації в Американської асоціації отоларингологів. Це проводити нюховий тренінг. От оця Американська асоціація отоларингологів рекомендувала брати ефірні масла пацієнтам з втратою нюху на фоні коронавірусу і поступово спробувати нюхати. Чуєш, не чуєш запахи, брати собі 5 ефірних масел і постійно намагатися їх відчути. Коли починаєш відчувати дуже близько, трошки віддаляти руку від себе і так на протязі дня робити цей тренінг 7-8 разів. Прийому якихось препаратів нічого не рекомендовано, тільки проводити нюховий тренінг. Ще одна зараз така специфіка цього періоду – всі масово йдуть на рентген. Всі масово йдуть на КТ-легені, всі масово йдуть перевіряти бронхи, легені. Наскільки це правильно, наскільки це потрібно, чому питаю? Тому що бачимо, особливо біля приватних центрів, величезні черги. Люди стоять, наражають і себе, інших на небезпеку, ті, що хворі. Ті, що не хворі, теж стоять в черзі. Що робити і яким рекомендаціям треба все-таки дослухатися? Дуже прикра ситуація, тому що проводячи неправильно, не до часу обстеження, людина зменшує шанси провести їх тоді, коли треба буде, не роблячи для свого організму великого рентгенологічного навантаження. Адже не треба забувати про те, що рентгенологічне обстеження, КТ-обстеження – це рентген навантаження на організм людини. І дуже страшно, коли спілкуєшся з пацієнтом, і він каже, з березня місяця я роблю вже 6-й раз рентгенологічне обстеження. На питання, чи вас скеровували для цього спеціалісти? Ні. Я хотів зробити це сам. І, власне, я б хотіла всіх пацієнтів, яких виникає на фоні трьохденного нежиттю бажання піти зробити знімок, проконсультуйтеся спочатку зі своїм лікарем. Не робіть лишніх обстежень, не приймайте лишніх таблеток. Зверніться до свого сімейного лікаря, якщо у вас є симптоми утрудненого дихання, висока температура, вище 38 градусів, більше 2-3 діб, задишка, ви звернули на себе увагу в дзеркалі, ви бачите посиніння ціаноз носогубного трикутника, висока пітливість вночі, власне тоді звертайтеся до вашого сімейного лікаря, продискутуйте з ним цю проблему, вирішіть питання в потребі в цих методах обстеження. Питання таке, як психосоматика. Ми часто любимо накрутити себе, так? Особливо, коли чуємо загрозливі повідомлення, інтернет, телебачення, радіо. Найбільше впливає сарафанне радіо. Все. Кінець світу, кінець життя, очевидно. І знову ж таки, до цього ж питання лимони, малина, сольові розчини. Наскільки це все доцільно, недоцільно і як себе, власне, берегти, не берегти, що робити загалом? Багато інформації про те, що треба постійно приймати імуномодулятори, щоб не захворіти. Я своїм пацієнтам завжди кажу, імуномодулятори, імуностимулятори – це препарати з недоведеною, до речі, клінічною ефективністю. Вони діють як кнут на коня. Тобто вони трошки підженуть вашу імунну систему, вам буде здаватися, що вас пронесло, ви не захворіли, але потім її робота буде сповільнюватися. Нічого лишнього приймати не треба. Взагалі, приймати якусь вітамінну терапію, замісну терапію треба тільки в тих випадках, коли є очевидний дефіцит того фактору. Для нашої Закарпатської області це ендемічна зона по дефіциту йоду, фтору. Власне, ці мікроелементи, яких в нас не вистачає, доцільно приймати не тільки в даний епідемічний період, а в цілому. Тоді, як прийом якихось ліків з недоведеною ефективністю, абсолютно є нераціональним. Промивання сольовими розчинами – це дуже добрий засіб. Зараз, оскільки вже включене опалення, почався опалювальний період,
Пересушена слизова оболонка дуже слабо працює і дуже доречно зволожувати її сольовим розчином ізотонічної концентрації. Це дуже просто зробити в своїх домашніх умовах: на півлітру води, чайна ложечка солі без горочки, і ви маєте готовий сольовий розчин ізотонічної концентрації. Тому що не всі дома мають гігрометри, не всі зможуть визначити, от який власне рівень вологості у вашому приміщенні. Оптимальний для людини це є рівень від 40 до 60 градусів, але завжди, коли включене опалення, треба трошки свою слизову оболонку зволожувати, особливо там, де є дітки. Маленькі носики починають сопіти, у мами починається тривога, все, вже десь принесла якусь інфекцію, починають дітей заліковувати, це також робити не потрібно. Ну і, власне, питання про дітей. Що з ними робити, як їх вберегти? Чи то правда, що діти переносять коронавірус набагато легше? І взагалі, як не панікувати батькам? Як не панікувати батькам на це питання? Звичайно, я б для себе дуже хотіла дати відповідь. Так, дійсно, є багато фактів про те, що діти переносять коронавірусну інфекцію значно легше, ніж переносять цю інфекційну хворобу дорослі. Але є і ряд випадків атипового перебігу, коксакі-подібні синдроми, до речі, описані багато випадків в Європі. Є навіть випадки дитячої смертності фіксовані, перший це був в Чикаго, другі два в Франції і Британії. Але якщо взяти загальну питому кількість дітей, які перехворіли, як правило, діти переносять легшими симптомами. Не панікувати батькам – це, звичайно, дуже треба, тому що утримати оцей здоровий глузд, не переборщити, не наробити нічого лишнього – це також дуже важливо для імунітету дитини. На сам кінець, що скажете закарпатцям, нашим глядачам, чому варто хоча б пожаліти лікарів, адже вам доводиться зараз дуже нелегко? Дуже прикро було, що на початку цієї пандемії дуже багато було повідомлень, що це все неправильна поведінка, неправильна тактика, стратегія медиків. Але дійсно медики працюють зараз на такому пориві, на пориві самопожертви. Це є і так важка праця, в цей період дуже і дуже важко працювати, і хочеться всім своїм колегам побажати успішної роботи в цей період, не захворіти, хоча, на жаль, ви бачите, що дуже багато медичних працівників зараз хворіє. І все-таки бережіть медиків. Я це за прохання до всіх. Не звертайтеся лишній раз тільки тоді, коли є потреба, і цінуйте працю кожного. Дякую вам. Дякую вам. Бережіть наших лікарів, бережіть себе, будьте здоровими, не панікуйте і тримайте в себе в руках, все буде добре. І дистанцію.